спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Чим ближче до літніх канікул, тим частіше згадую гірську річку Стрий. Я також згадую, як ви там грали у водяне поло, а потім мене зловили 5 кілометрів нижче по течії. Ну нічого, все так не буде. Ось ми і в легенді. Жило колись у давнину два брати. Старшого звали Стриєм, а молодшого – Опором. Пасли вони влітку отару на горі Явірник. І тут їм батько переказав, щоб перегнали худобу до Дністра. Бо там є жит, який добре заплатить за неї. Брате, лягаємо спати. Дорога довга, потрібно рненько вставати. Ти лягай, а я ще гляну, як сонечко за гору сідає. Опір ще погуляв собі, та й ліг спати подалі від брата. Отак поснули вони по різні сторони гори. А зранку Трий прокинувся. Гукав, та брата й не чути. Вирішив він, що Опір наперед побіг і пішов собі з отарою. Рушив старший брат зручною дорогою по низинах і долинах. А менший прокинувся, зрозумів, що Стрий уже в дорозі, та й погнав напряму через урвиська й скелі. А під горою Явірник прокинулися два джерела, і потекла вода з них слідом за братами, аж до Дністра. Йдемо за Стриєм, там дорога легша. Ні, за Опором, там дорога коротша. Я все одно піду за старшим братом. А я все одно за молодшим. Добре, що вони розділились. По одному їх легше здолати. Ось я, брате, ледве тебе наздогнав. Нумо далі разом іти. Ніку, рятуй! Мене течія зносить! Я не встигаю за тобою! Довго ти йшов! А ти як врятувався? Мене вже на Дністрі Стрий піймав і приніс сюди. А що це за місце? Старшому брату сподобалася річка, і він на ній село заснував. Ти більше не падай в ріки! Бо ще трохи я тебе в Чорному морі буду шукати. Ні-ні, я тепер завжди мандруватиму з тобою. А знаєш, як назвали місто, де жив жит? Ну там, де Стрий у Дністер впадає. Напевно, Жидачів. Вгадав, малий. Щасливо усім.